Вітаю вас, це тема дня. У Херсоні запрацював центр реінтеграції бездомних та звільнених осіб. Як повідомляють засновники закладу, його основна мета – повертати людей, які опинилися на вулиці, до нормального життя. Про те, як працює центр, далі у сюжеті. Херсон, вулиця Адмірала Синявіна, 25. Саме в цій будівлі, яка колись належала технічному училищу, розпочав свою роботу центр реінтеграції бездомних та звільнених осіб. Тепер кімнати, де колись проводили заняття для майбутніх зварювальників та електриків, перетворюються на житлові приміщення для безпритульних, які бажають повернутися до нормального життя. Один із засновників центру Валентин Лапицький розповідає, що ідея створення подібного закладу існувала вже не один рік. Ми вже понад 6 років годуємо людей на вулицях, безпритульних, малозабезпечених, людей, що опинилися у скрутному становищі. Кого було бажання піти з вулиці, забирали їх, відправляли у центри до інших міст. Або ж в наші центри, які є в Херсоні, у храмах є різні реабілітаційні центри. Потім зробили свій невеликий в селі Раденськ. Прообраз того, що зараз маємо. І впродовж 6 років ходили, просили приміщення у міської влади, але врешті-решт нас почула обласна рада. І посприяла нам в отриманні цього приміщення, яке ми взяли в безоплатну оренду. За словами Валентина, у центрі на постійній основі знаходиться вже 10 осіб. Ще кілька приходять сюди переночувати під час похолодань. Особливих обмежень для клієнтів у закладі немає. Головне, щоб людина була твереза та не заважала іншим. Як розповідають самі безпритульні, такі обмеження йдуть їм лише на користь. І у закладі їм подобається. Є де переночувати, є що поїсти, є з ким поговорити. Ми тут неділю. Колектив хороший. Я тут вже тиждень. Колектив гарний, все добре. Приємно спілкуємося і приймають нас тут добре. І роблять усе для того, щоб нам тут було добре, весело і приємно. У центрі безпритульні отримують не лише притулок та їжу, але й допомогу у відновленні документів. Як розповідає один із клієнтів центру Олександр, це буде лише першим його кроком у поверненні до нормального життя. Плани на майбутнє – відновитися, зробити документи, знайти роботу, облаштуватися з родиною, щоб все було нормально. У цьому приміщенні центр працює лише кілька тижнів, але спільними зусиллями вже відремонтували туалет та душову. У планах зробити опалення та збільшити кількість місць для клієнтів. Детальніше про роботу центру та про те, хто і як може стати його клієнтом, поговоримо з гостями нашої студії. Сьогодні це співзасновники центру реінтеграції бездомних та звільнених осіб, голова громадської організації «Мрії Таврії» Рима Бараненко. Я вітаю вас в нашій студії. Та директор центру реінтеграції бездомних та звільнених осіб Валентин Лапицький. Вітаю вас в нашій студії. Пане Валентин, от перше запитання до вас. Ми почули про те, що ідея існувала вже 6 років. А як взагалі виникла така ідея про створення цього центру? Років 7 тому ми почали з дружиною. В нас виникла ідея. Оскільки ми люди віруючі, християни, в нас виникла ідея, як ми можемо допомогти своєму ближньому. Як ми можемо допомогти людям, котрі потрапили у скрутне становище, які живуть на вулиці. Ми неодноразово зустрічали людей, які були без житла, жили біля магазину або ще десь. І потроху почали. То дружина готувала обіди, і ми виносили годувати людей. То речами з ними ділилися. І з часом вирішили організувати такий фонд благодійний «Ісус», щоб допомагати саме цьому прошарку населення. Врешті-решт вирішили, що буде добре, якщо в нашому місті буде привернуто увагу на цей контингент, і ми можемо зробити такий центр. І так впродовж 6 років ми йшли до цього. Пані Римо, а як подібна ідея виникла саме у вас? Я знаю, що ви от співзасновники. Так, я дуже несподівано опинилася в всій цій історії, яка мене вже дуже затягнула. Зіткнулася із випадком, коли реальна людина, яка проживала на вулиці, вона просто помирала через те, що їй не було де жити, і вона потребувала допомоги. Я випадково побачила пост небайдужих людей про безхатька Володьку, в якого ноги просто згнили, і вони його лікували, але потім лікари казали, куди його дівати, знову на вулицю, і знову в нього буде те саме з ногами. І я дійшла до висновку, задумавшись, що таких у
повне місто. Ну, їх дуже багато, просто ми не знаємо, що у людей через ці морози виникають ускладнення, виникають захворювання, і що потім це призводить до летальних випадків. І мене це змусило задуматись, і я тоді, надихнувшись, взяла собі за мету допомогти створити центр. Центр, який буде приймати притулок, ми його називали, чи якось потім центр реабілітації, але буде приймати бездомних осіб і буде над ними працювати, і такого більше не повториться, щоб людина просто помирала на вулиці через те, що немає даху над головою. До речі, вчора забрали з лікарні знову нашого Володька, і він уже в центрі. А з яких джерел фінансується ваш заклад? Зараз все тримається на волонтерських пожертвах. Заплановане фінансування у програмі обласній, фінансування центру, заплановано виділено 1 070 000 гривень на рік на покриття основних розходів, і ремонт там дуже багато забере коштів. Але ще ми поки що не отримали через певні процедури ці кошти. І зараз, якби не люди, якби не людська допомога, то було б дуже важко. Тобто, в основному все допомагають люди. Валентина, а на які потреби взагалі витрачається найбільше коштів з тих, які от надсилають волонтери, наприклад? Це в основному їда. Це в основному їжа, потім електроенергія. Дуже багато в нас потягнули 3 електрообігрівачі, а загалом це їжа, в основному їжа. В основному їда. Їда, ліки, і навіть от зараз цьому ж Володьки довелося перерахувати на ліки, тому що волонтерки, які його опікали, вони були просто вже без коштів, без силі. І ми вже сказали, от у нас є добрі люди, жертвують, візьміть, вилікуйте 300 гривень людину. Вже йому полегшило, вже він у нас. А скільки людей наразі знаходиться у вашому закладі? От вчора, коли ми їздили на зйомки, було 10. Чи додалися, можливо, чи хтось пішов? Так, вчора забрали ще одного чоловіка. Оцей Володимир, про якого піклувалася Римма. Забрали, він вже в нас. І в нас загалом вже 12 осіб. Це ті, хто там знаходиться. Але окрім цього, є ще люди, які ввечері приходять переночувати. А зранку йдуть, хто шукати роботу, хто ще кудись. Якось так. А чи є, можливо, там якісь обмеження щодо кількості? От там 3 ночі переночував, і якщо там не залишається, то більше не можна. Чи обмежень немає? Якщо людині немає де залишитися, то вона може приходити? Так, наразі людина може приходити. У нас в положенні прописано до півроку. Але якщо людині просто переночувати, то в холодну пору ми створюємо умови, щоб люди не залишалися на вулиці. Ми або їздимо самі, їх забираємо, деяких вже забрали. То був у дуже важких умовах. Мокро, холодно, на вулиці. Якщо вже людина хоче змінюватися, то вона залишається у нас. Ми починаємо з ним працювати у повному обсязі. Працюємо з документами, соціалізацією, шукаємо родичів, спілкуємося, починаємо створювати комфортні умови для того, щоб людина могла знову повернутися у суспільство. От як ми у сюжеті бачили Олександра, який вже в процесі там відновлення документів, також ми спілкувалися, здається, з Валентином, да. Якщо я пам'ятаю. Чи є якісь вже там історії успіху, коли людина прийшла до вас, відновила документи, знайшла роботу і соціалізувалася? Чи от поки ви Якщо ми беремо зараз безпосередньо саме в цьому приміщенні, в самому центрі, у нас є людина, котра прийшла до нас, зробила документи, і вже вчора він влаштувався на роботу, на якій він працював. Він лежав в тубдиспансері, йому не було де жити. Його вилікували, він прийшов, це є. А також є багато таких випадків в моїй практиці за 6 років, впродовж яких ми займаємося, забираємо людей з вулиці. Люди відновлюються, відновлюють родини і повертаються до нормального життя. Вони потім працюють і, до речі, потім деякі беруть участь в наших благодійних справах. Пані Римо, а на яких взагалі умовах приймають людей до центру реінтеграції? От яких умов вони повинні дотримуватись для того, щоб стати клієнтами центру? Вже говорили, що головна умова – це бути тверезим. І не вживати алкоголь взагалі або якісь інші наркотичні речовини під час перебування в центрі. Але ми передбачаємо, що
ситуації різні, і в наступну зиму теж будуть морози. Тому ми готуємо окреме приміщення, карантинне ми його називаємо. Куди в морози, як от зараз, мовляли всіх, просили не пити, да? Валентин їздив і збирав людей, ну, щоб просто не замерзли. То і на майбутню зиму от, запускати туди різних людей, просто переночувати, щоб вони просто не замерзли, коли мінус 10, більше на вулиці. Але мешкати в центрі і користуватися всіма послугами ну, можуть тільки ті, хто відмовилися від шкідливих звичок і, ну, і хоче реінтегруватися. Тому ми попереджаємо про 6 місяців, щоб людина просто налаштовувалась на те, що ну, це не постійний пансіонат, де вона буде просто відпочивати, а її будуть там гріти, годувати, а що це місце, де вона може знову почати нове життя. Але, звичайно, випадки бувають індивідуальні, тобто, ну, може чомусь не зможе людина за 6 місяців адаптуватись. Ми це все будемо вирішувати в індивідуальному порядку. Запитання знову до Валентина. А де ви все ж таки знаходите своїх клієнтів? Ви кажете, що ви збираєте їх там на вулицях ще десь. Як ви це робите і чи погоджуються от люди? Повторюся, ми впродовж 6 років їх годуємо двічі на тиждень – на острові і на ХБК. І дуже часто до нас приходять безпритульні. І там, чесно кажучи, вдосталь бажаючих. Ми забираємо людей. Буває, просто нам хтось дзвонить і просить. Каже, що ось є в тому-то місці людина. Будь ласка, приїдьте, допоможіть, якщо можете. Буває, через небайдужих людей ми дізнаємося про якихось людей, які опинилися у складних ситуаціях. Теж приїжджаємо. Буває, просто приходять люди. Хтось десь про нас чув, прийшов і каже, я вже півроку на вулиці. Жити ніде, допоможіть. Випадки різні, але в основному. Я додам, що дізнаються загалом із СМІ і соцмереж. Тобто дізнаються люди, а вони вже передають, у них якби є свої, вони опікунами є безхатьків, вони їм кажуть, приходьте, або сарафанне радіо спрацьовує. І як тільки ну, пішла перша інформація, що створився такий центр, відразу ну, дізналися таке враження, що півміста. І я додам, ще у нас умова, крім бути тверезим, ще пройти обов'язково флюорографію. Це навіть як на порог людина ступила, да, то відразу слідчо. Виправляємо це, ну, щоб самі розумієте, яка небезпека. І далі теж певна там форма обстежень. І, тобто людина, коли буде, ну, якщо вона буде жити в центрі, то вона приходить там і приносить довідку медичну. Я знаю, що були випадки, коли люди не погоджувалися от, їхати до центру. От можна трошки детальніше кілька слів про ці випадки? От, чому, на вашу думку, от вони відмовлялися? Ну, і чи багато таких випадків взагалі? Ну ось Валентин, автовокзал, недобудова. Подзвонили жінки, дві людини. Кажуть, лежить. Спочатку про нього у Фейсбуці були статті, що ось стоїть чоловік у поважному віці, біля АТБ жебракує. Просять, допоможіть. Кажуть, гарний чоловік, не п'є. Я поїхав до нього, якраз були морози. Я приїхав, він лежав всьому-всьому. В нас відео є. Брудні матраци, ковдри, старі куртки, якісь недоїдки. Це було жахливо. Ми приїхали, почали говорити з ним. Кажемо, вставай, ми тебе заберемо. Ні, я зараз не хочу. Люди чомусь бояться. Інколи, можливо, якісь переживання або зміни ще їх, може, лякають. І я вже кілька разів до нього приїздив. Я з ним розмовляв, сидів. Тобто якось намагався пояснити, що ти нікому нічого не винен. А він в мене не має грошей за це платити. Я кажу, ти не вплатитимеш. Це все добрі люди. Приходь, все побачиш, переодягнешся, помиєшся. І він прийшов. Він прийшов до нас. Ми його вмовили. Потім був випадок з жінкою. Теж було відео у Фейсбуці. Рима може детальніше розказати. Назала Герсех, це дуже такий випадок, як, про який всі херсонці говорять, і знімали сюжети, і все, жінка під чорною клійонкою лежить посеред парку. Ну, ми прийшли, коли її вже сніг засипав. А ми просимо, кажемо, це безкоштовно, і для вас ну, нічого з вас не буде. Вона відпирається, каже, що ну, ідіть, ви там щось з мене хочете. Ну, тут дійсно два варіанти може бути. Або людина вже втратила віру у те, що хтось безкорисно щось може зробити. Або, на жаль,
коли людина перебуває довго в екстремальних ситуаціях, да, то в неї може щось бути із психікою. І, на жаль, немає механізму взаємодії з такими людьми, прописаного в законі. Тому що пробували люди там і через поліцію, всі вони кажуть, якщо вона не порушує громадський порядок, ми ж не можемо її силою доставити. Ну, правильно, логічно. Але якщо вона вже не дає звіту собі у своїх вчинках, на вулиці мінус там 7, а вона не хоче в тепле приміщення, то як їй допомогти? У нас ще є таких два випадки. На залізничному вокзалі теж півміста про це говорить, теж люди дуже переживають. Але на відміну дами на зала Герсех, то жіночка навіть відмовилась розмовляти з Валентином. Ну, я тут підозрюю, що дійсно фактор не хоче людина змінювати своє життя. З яких причин, чи там ходять чутки, що їм там комфортно адаптувались, вони є де погрітися. Чи може в них теж порушення психіки? Ну, ми не можемо знати, тому що вони ні з ким не йдуть на контакт, а якісь служби примусово там змусити їх розмовляти, кудись їхати, теж не можуть. І от такий патовий випадок, ну, ми як за мету взяли? Ми рятуємо в першу чергу тих, хто хоче рятуватися. Хто приходить, у кого є мотивація, можливо, мотивація, змінюватися. Вмовляємо, коли робити. Морози, якби, да, коли морози, то ми вмовляємо інших теж рятуватися. От Валентин, ну, дуже багато роботи зробив, розмовляв з цими людьми, з різними по місту, де він знає, де вони знаходяться. Але якщо людина відмовляється, ну як же ми її силою? Тільки взяли там собі за мету поглядати, чи все з ними нормально, коли там повз приїжджаємо. І ще з патрульною поліцією, да, yeah. З приводу жінки на зали Герсех домовили, що вона буде підходити періодично, питати, як здоров'я. Якщо їй погано, то викличе швидку. Все, що ми можемо зробити. Постійно періодично приїжджаємо. То я приїжджав, то ще хтось. Тобто моніторити ситуацію. Придивляємося за нею. Моніторимо і ми, і поліцію попросили, і чергові в тому районі. Сказали, добре, подивимося, без питань. От, ви згадували про те, що ви в обов'язковому порядку відправляєте там безпритульних до диспансеру робити флюорографію, також я знаю, що ви допомагаєте відновлювати їм документи. Так. Хто вам в цьому допомагає і як взагалі от приймають в медичних закладах, от безпритульних, в там в високих кабінетах, якщо так скажемо, з документами? Щодо флюорографії питання було вирішене. Я розмовляв з головним лікарем медично-санітарної частини на ХБК. Він сказав, що в них це безкоштовно все, і наші підлеглі ходять без питань. Були ситуації, але головний лікар їх одразу вирішив. І все вже добре. Щодо документів, ми намагаємося з різними організаціями поки що співпрацювати, поки готуємо стратегію в цьому питанні. Тому що різні ситуації бувають з нашими підлеглими. У кого загублені документи, а у кого їх взагалі ніколи в житті не було. Навіть такі випадки є, що ніколи не було. Так, буває, що і ніколи не було документів. Різні ситуації. Тому по-різному з кожним відбувається взаємодія. По медицині в нас був, там ще якийсь папірець. У нас була така бумага там. Ну, ми ще будемо продовжувати перемовини із медичними закладами, тому що там треба буде певну довідку для них розробити, певний набір там аналізів і всього. Ми просто взаємодіємо із департаментом соцзахисту. Я думаю, ми спільно, може, з ними із медиками проведемо, може, якусь нараду і домовимось, ну, як краще все зробити, щоб і нам було зручно, щоб ніяких там проблем не було з захворюваннями. І вони могли приймати їх, тому що, ну, це люди трошки особливі, хоча вони приходять вже нормальні, помиті до них, там, красиві. А які взагалі плани у центру? Можна трошки детальніше? В сюжеті вчора під час спілкування ви згадували про те, що планується збільшити кількість місць, там зробити опалення. От, трошки детальніше. От, що саме, ну, можливо, найближчим часом вже планується змінити? Найближчим часом ми плануємо відремонтувати дах. Обов'язково це перше, з чого почнемо. Тому що якщо ми не зробимо дах, який протікає по всій будівлі, то немає сенсу робити щось далі. Тобто перше і основне для нас – це дах. Потім, звісно, це опалення, вікна – це такі глобальні моменти. Після цього зробимо косметичний ремонт. Хочемо зробити на другому поверсі санвузол, щоб теж був саме з душовою. Безпосередньо для тих людей, які в нас залишаються в центрі. Не ті, що прийшли, помилися, отримали якусь допомогу. Це буде перший поверх, карантинна зона, скажімо так. А на другому поверсі вже буде постійна, щоб була своя. Зробимо кухню, їдальню, два відділення, чоловічі та жіночі. Буде кімната психологічної допомоги, кімната відпочинку, якісь адміністративні кабінети.
комната психологической разгрузки, комната отдыха, ну, какие-то административные кабинеты. А от з приводу психологічного розвантаження, чи співпрацюють зараз з вами якісь, можливо, психологічні організації, які надавали зараз допомогу? Зараз головна психологічна організація – це я, а я психолог за фахом, і я збираюсь розбудовувати цей напрямок якби в центрі. А вже до нас волонтери, до речі, просяться теж допомагати безхатькам. Ну, на сьогоднішній день, розумієте, ми півтора місяці як існуємо, і зараз от ці два тижні це була проблема морози, тобто їх врятувати. Але надалі, звичайно, там буде комплексний підхід, там буде пакет послуг. Я так планую в планах і проводити для них певні там заходи, можливо, семінари. Є люди зовсім молоді, які потрапили, невірно розуміючи своє життя, потрапили в такі ситуації, то з ними трошки треба по мотивації попрацювати. До нас, до речі, ж будуть звертатися і люди звільнені з місць позбавлення волі, які не мають житла, і є багато, які в Криму проживали, а зараз не можуть повернутися, то ви розумієте, в них свої проблеми, і з ними треба по-іншому трошки працювати. І це все буде розроблятися, це все буде і діагностика їх стану, і корекція, і певні заходи, як я вже сказала, робити. І з приводу працевлаштування, мотивації їх на це теж, ми думаємо, що спільно із службою зайнятості теж будемо проводити якісь заходи. Ну, плани в нас дуже великі. Сподіваємося, що це буде. Ще кілька слів про працевлаштування. Чи багато пропозицій щодо працевлаштування надходить до вашого центру? Чи, можливо, клієнти самі шукають роботу? Буває, нам телефонують, просять якісь дрібниці, дрова якісь перенести. Буває, людина просить, питає, чи є у нас люди, які можуть завантажити, розвантажити. Вже зверталися до нас ОСББ. Чи можна у вас взяти двірника на якийсь час? Тобто хтось буде працювати. Так, наші погоджуються. Один вже влаштувався. Ще один зараз влаштовується в ОСББ працювати двірником. І цей процес вже триває. Вже влаштовуються на роботу. Не лише думають про це, але й влаштовуються. Але ми хочемо одразу ж робити документи, щоб вони могли соціалізуватися повністю як особистість з роботою. Процес вже йде. Вже не на словах, вже на ділі. У нас потроху закінчується час, і я пропоную зараз кожному з вас буквально по хвилині підсумувати нашу розмову і нагадати глядачам, хто може звернутися до центру, як це зробити, і, можливо, як херсонці можуть допомогти вашому центру. Ну, звертайтесь, будь ласка, до нас безпосередньо на Синявіна 25. Це перехрестя Синявіна і Вишневої, неподалік від патрульної поліції. Шукайте нас у соцмережах, ми так і називаємось, Центр реабілітації безхатьків «Надія». Там є наші контакти, наші координати, номер картки, на яку ви можете волонтерську допомогу перерахувати. Телефонуйте, пишіть і просто приходьте, приносьте продукти, речі, хто чим може допомогти. Або кажіть, кого треба рятувати. Так, ми завжди відкриті. Можна телефонувати, щоб допомогу якусь надати комусь. Безпритульним там чи нещодавно звільненим особам. І ще дуже хочеться дуже подякувати всім тим жителям нашого міста, які насправді небайдужі і беруть участь в цій справі. Це не ми це робимо, це робите ви. Тому що лише завдяки вам, тому що ви допомагаєте, тому що ви сієте, ми можемо працювати з цим контингентом. Тому хочеться сказати велике вам дякую. Це ваша праця, в якій ми беремо участь разом з вами. Щоб ви знали, що ця слава не наша з Римою, а слава Богу і вам за те, що ви берете участь у цій справі. Вам за те, що ви участвуєте в цьому ділі. Дякую вам за відповіді і за участь у сьогоднішній програмі. Нагадаю, сьогодні ми говорили про початок роботи Центру реінтеграції бездомних та звільнених осіб у Херсоні. В нашій студії були співзасновники цього центру, голова громадської організації «Мрії Таврії» Рима Бараненко та директор Центру реінтеграції бездомних та звільнених осіб Валентин Лапицький. Це була «Тема дня». До зустрічі у наступних випусках.